Всім привіт! Після того, як я з вами привітаюсь, ви побачите наше нове розслідування. Тоді дізнаєтесь, про що воно, тож я збережу інтригу. Але взагалі найважливіше для нас, щоб ви брали участь у нашій роботі. Тож обов'язково коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. А якщо у вас є бажання і натхнення, натискайте кнопку «Донат». Привіт! Я Денис Бігус. Це програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Якщо ви чекаєте на продовження інтерв'ю з Коломойським, то воно буде завтра. Але сьогодні в нас персонаж не менш цікавий і, знаєте, можливо, навіть не менш бідний. Так, що ви знаєте про спецекспорт? Спецекспорт – це державна компанія, а скоріше група, яка займається експортом товарів військового призначення, ну і просто зброї. Україна, знаєте, значна фігура на світовому ринку зброї, а Укрспецекспорт – значна фігура у кримінальних провадженнях щодо різних оборудок із експортними контрактами. Але сьогодні ми покажемо не якісь хитрі оборудки, а просту річ – спосіб життя одного з керівників Укрспецекспорту. Валерія Іванова тижнями спостерігала за одним із заступників очільника спецекспорту. І, знаєте, він все життя пропрацював на державну структуру, а живе так, ніби, власне, він і винайшов порох. Винайшов і запатентував. З подвір'я цього незвично стильного і немаленького за розмірами будинку щоранку виїжджає чорний позашляховик. Водій забирає пасажира і везе його на роботу. Забирає не бізнесмена і не топ-менеджера міжнародної компанії, а працівника державного оборонного підприємства. Позашляховик щоранку відвозить чиновника в будівлю з вивіскою «Укроборонпром». А потім водій їде до цього ресторану. Під закладом водій зустрічається з цим чоловіком. Чоловік передає щось водію-посадовця у машині. І їде. Ця сцена повторюється щодня протягом робочого тижня, поки ми спостерігаємо за будинком і рестораном. Щодня елітний маєток, оборонний держконцерн, ресторан, зустріч. А тепер давайте пройдемо весь цей шлях разом з ними. Передмістя столиці – село Музичі. Більше 1 гектару землі з ексклюзивним маєтком на 630 квадратів. Проживає тут Павло Вікторович Старинець, заступник генерального директора державного підприємства «Укрспецекспорт». Це підприємство входить до державного оборонного концерну «Укроборонпром». Займається експортом та імпортом продукції військового призначення. Лише «Укрспецекспорт» та його дочірні підприємства мають виняткове право експортувати зброю та військову техніку. На різних посадах у компаніях державного спецекспортеру Віктор Старинець працює більше 15 років. Не є і не був власником жодного бізнесу. Натомість є власником такої елітної нерухомості. Оригінальний дизайн, басейн, будинок охорони, гостьовий будиночок. І все це на шматі землі розміром з найбільше футбольне поле. З погляду потенційного покупця це ексклюзивна нерухомість. Вона виражається в тому, що має окремо виділену територію, яка практично не має сусідів з сусідніми земельними ділянками, які там належать приватним особам. З однієї сторони вона межує з лісом, з іншої сторони вона межує з великою природною водоймою. 500 – це вже добрий ексклюзив, це добрий елітний будинок вважається. А тут 630 квадратних метрів з басейном, з ландшафтним дизайном, з фактично, можна сказати, зі своєю водоймою. По інший бік ставка на аналогічному розмірі ділянки кілька приватних маєтків. Вартість 1 квадратного метру такої елітної нерухомості, вона складає приблизно це десь від $500 за квадратний метр, можливо, до 800. Знову ж таки, 800 – це теж не якесь обмеження. Тобто може бути і 1000, може бути і більше. Все залежить від внутрішнього наповнення. Це може там 500, 600, 700 тисяч доларів.
Більше 10 мільйонів гривень. Без урахування ремонту, меблів та інших плюшок. Від такої суми стартує продаж подібної нерухомості і гектар землі під ним. І все у цьому маєтку прекрасно. Єдина проблема – заробітної плати чиновника не вистачило б навіть на цей гостьовий будиночок поруч. Маєток придбаний наприкінці 2014 року. У цей рік заробітна плата Павла Старинця в Укрспецекспорті складала у середньому 25 тисяч гривень на місяць. У попередній рік ще менше – у середньому до 21 тисячі. А за 2 роки до придбання будинку – 15 тисяч гривень на місяць. Загалом за попереднє десятиріччя роботи в Укрспецекспорті увесь його офіційний дохід, якби він не витрачався, покрив би лише чверть такого будинку. Дружина Олена теж працювала в Укрспецекспорті. Саме тому вже за традицією будинок чиновника записаний на маму. Євгенія Залманівна працювала бухгалтером у Національному банку, а зараз отримує пенсію у розмірі 150 тисяч гривень на рік. І живе не в своєму елітному будинку, а от в цьому старенькій багатоповерхівці на лівому березі Києва. Ви ж працювали в Національному банку, так. А на вас зареєстрований будинок на більше ніж 600 квадратів. Там проживає ваш син. Мій чоловік працював на себе. Він працював будівельником. Ні, у нього була фірма і не одна. Ага. Тобто справа в тому, що просто в нього немає зараз фірм, він на пенсії, ви на пенсії, але тим не менше. Це було ще 90-ті роки, це було на початку 2000-х. Він працював і в Криму, і в Вінниці, у нього була фірма, вони строїли курятники у Назбирав на курятниках у 90-ті роки десятки мільйонів гривень. До речі, оцей мільйонер перебуває на пенсії вже років з 10, жодного бізнесу немає. І дуже правдоподібно, що він придбав сину будинок за мільйони, а сам живе у цій же старенькій висотці разом з дружиною. І їздить на простенький Kia. І оце назбирали декілька десятків мільйонів на цей будинок. Ми збирали гривень. Угу. А чому там проживаєте не ви? Чому він на вас зареєстрований, а проживає ваш син? Ми там теж проживаємо. Ми проживаємо там влітку, але тут у нас теж є квартира. Більш того, щедрий пенсіонер, який заощадив мільйони, зароблені на курятниках ще в 90-ті, мабуть, платив і за утримання будинку. Бо воно має коштувати у кілька разів більше за середню зарплату його мешканця. Тут я б сказав, що це може бути від $2 тисяч до 5. Це щомісячна оплата за його обслуговування, охорону, прибирання, озеленення. І на відміну від батька-мільйонера на простенький Kia, автопарк його сина-посадовця куди більш бізнесовий. Приміром, оцей приватний Land Rover Sport з номерними знаками 7877EA. У офіційного дилера такий вартує близько 1,5 мільйони гривень. І у декларації позашляховик Павло Вікторович вирішив не вказувати. За кермом цього лендроверу водій. І його ми фіксували тут щодня. Сімейний водій приїздить за дітьми і відвозить їх до школи. Чекає, поки завершиться заняття, і забирає додому. Номерні знаки на цій автівці зареєстровані на іншого чоловіка. Але окрім того, що користується ним сім'я чиновника, справжнього власника і без цього впізнати неважко. Свої автівки заступник Укрспецекспорту маркує. Сімейні номери 7877 висять і на цьому лендровері, і на його Хонді, яку, на відміну від позашляховика за мільйон, посадовець не приховує. Відрізняються тільки букви. А ось у двір знов заїжджає Land Rover Sport і знов сімейні номери. Ці належать цивільній дружині Павла Старинця Олені. Цю автівку чиновник теж не вніс у декларацію, як і свою цивільну дружину, у якої з ним 3 дітей. І яка, нагадаємо, до недавнього часу теж працювала в Укрспецекспорті. Втім, якщо приватна машина зранку возить дітей до школи, то самого заступника голови оборонного держпідприємства катає службова. Новенька Toyota Highlander 2018 року випуску. Номерні знаки зареєстровані на Укрспецекспорт.
За даними електронного майданчика держзакупівель «Прозоро», це одна з найдорожчих покупок за кошт державного підприємства задля комфорту співробітників. Toyota Highlander у комплектації «Престиж» держпідприємство придбало за 1 мільйон 600 тисяч гривень. У автівці є система стабілізації, сенсори дощу, освітлення, двостороння сигналізація, круїз та клімат-контроль та додатковий захист двигуна. Державна компанія не пожалкувала придбати Павлу Вікторовичу не тільки робочий позашляховик останнього року випуску, але й його улюблені номери – 7 і 8. От таке суперефективне використання державних коштів. Автівка, яка належить держпідприємству виключно для робочого користування. І от вона висаджує чиновника зранку під Укроборонпромом, а далі водій приїздить от сюди. В елітний рибний ресторан «Фішер». І не те, щоб водій заїжджав сюди поїсти. Скоріше за все, він їздить по робочим питанням. Але не державного оборонного підприємства, а цілком приватного елітного ресторану, якого у декларації шефа цього водія з Укрспецекспорту ви, звичайно, теж не побачите. Ресторан авторської кухні «Фішер» на близько 100 осіб. Тут є основний зал з невеличкою естрадою для проведення музичних вечорів, зал-веранда, камінний зал і навіть окремий кабінет для проведення перемовин і зустрічей. Все це зроблено у скандинавському стилі. Тут можна замовити, наприклад, королівські креветки, восьминіга в горіховому соусі або карпаччо з лосося. І як написано на сайті закладу, це ресторан для успішних людей. А ще там написано, що це ресторан впевнених шукачів пригод і ловців удачі. Ви ж Сергій Борисович, правильно? Вірно. Ви спитаєте, до чого тут з'явився цей хлопець? Ні, не випадково. Це не так очевидно, але це офіційний власник цього елітного ресторану авторської кухні – Сергій. Скажіть, на вас зареєстрований ресторан, це ж не ваш, так? Я хочу, відповідаю, хочу, не відповідаю. Ну, ви власник елітного рибного ресторану. Возможно. Чому можливо? Я вам кажу, що ви так і є. Тому що ви написані в реєстрі прав. Це відкрита інформація. Хорошо. Будинок, в якому проживає власник люксового ресторану, відверто не дуже люксовий. Сергій живе тут, на околиці Києва, в однокімнатній квартирі. І ресторан на нього просто записали. Павло Вікторович Старинець не знаєте, хто? Не знаю, хто це. У вас є сестра? Есть. Угу. Вона ваша двійняшка, правильно? Ви в один день народились. Это тоже открытая информация? Так. Хорошо, значит, вы знаете ответ на этот вопрос. Угу. Просто у батька Павла Вікторовича, Віктора Старинця, вона вказана племінницею. Тобто ви йому племінник, а це ваш брат. Я не знаю, кто это. Ви фіктивний власник ресторану чи ні? Вы мне ставите вопросы, на которые я не хочу отвечать. А це і справді не прихована інформація. У соціальній мережі «Однокласники» батько чиновника Віктор Старинець, той самий, який на курятниках мільйони заробив, вказав Ольгу Коваленко своєю племінницею. Вона, відповідно, його дядьком. Ольга – це сестра власника коштовного закладу. А отже, сам власник і наш оборонний чиновник Павло Старинець – родичі. І на питання, чи підставний Сергій власник, дає відповідь інший показовий факт. У начебто власника елітного ресторану Сергія є ще одна професія – оператор кол-центру. От його резюме за березень цього року на Work.ua. Власник столичного коштовного ресторану на 100 осіб шукає роботу на 20 тисяч гривень. І у резюме зазначає, що він працював у провайдері «Воля» у 2016-му. Тобто в той самий момент, коли Сергій став засновником начебто власного люксового ресторану, ще працював на інтернет-провайдера. Ми про всяк випадок поцікавились. За середню заробітну плату оператору кол-центру відкрити рибний ресторан у столиці неможливо. Втім, так само, якщо ти працюєш лише за офіційну плату оборонного підприємства. Та попри це, щодня, інколи по декілька разів на день, ми спостерігали, як водій замкерівника Укрспецекспорту на робочій автівці приїздить до цього ресторану. 30 березня. Робоча Toyota Укрспецекспорту паркується під закладом. З неї виходить водій, якого кожного ранку можна зустріти під будинком чиновника. Через декілька хвилин водій виходить з закладу, несе в руках документи і відра.
Через годину Тойота повертається знову. Водій заносить до ресторану якісь папери. 1 квітня – наступний день. Водій Павла Старинця на Тойоті знову приїжджає до ресторану «Фішер». Наступного дня – вкотре. І так протягом тижня. Тож, на відміну від юридичного власника, якого ми тут жодного разу не побачили, щодня протягом усього тижня ми фіксували, як робоча Тойота, замкерівника Укрспецекспорту, їздить до ресторану, а його водій заносить папери до закладу. Чому ресторан саме рибний? Здогадатись не важко. В соціальній мережі Facebook добре видно, який улюблений вид відпочинку чиновника. Вот такие экземпляры мы берем. Каждые 5 минут. На сторінці у соціальній мережі заступника очільника Укрспецекспорту можна було побачити на фотографіях з геотегом у ресторані. Там він відзначав свята та фотографувався з друзями. Але після того, як ми намагалися з ним зустрітись, щоб поставити запитання, чиновник сторінку почистив. Саме так робить людина, якій немає що приховувати. Єдине, що залишилось, це позначки на фото, де його тегали інші люди. І от, наприклад, на фото інтер'єру ресторану «Фішер» Павла Старинця позначає дизайнер. Саме він вказаний на офіційній сторінці закладу як розробник ексклюзивного скандинавського стилю для ресторану «Фішер». Але був ще один не менш цікавий момент, який ми помітили, і на який, на жаль, так і не змогли знайти відповіді. Тому, зрештою, ні на що не натякаємо, але, можливо, знайдемо пояснення вже після виходу цього матеріалу. Щодня особистий водій не тільки приносив якісь документи до ресторану, він ще проводив зустрічі. Короткі, але досить показові. 30 березня. Ми вперше помітили, як разом з автівкою Укрспецекспорту приїжджає ще оця – чорний Subaru Forester. Спершу ми не звернули на це увагу, але зустріч повторилася і наступного дня. 1 квітня. До ресторану традиційно приїжджає водій замголови Укрспецекспорту на робочій автівці. Але не заходить всередину, а на когось чекає. Через кілька хвилин до закладу знов під'їздить той самий Subaru. Видно, як з автівки виходить чоловік і сідає в машину Укрспецекспорту. Через декілька хвилин він пересідає у власну, і вони роз'їжджаються. 2 квітня. Ситуація повторилась втретє. У дворі ресторану у той же проміжок часу близько 1 години дня. Цього разу першим приїжджає Subaru Forester. За керма виходить ось цей чоловік. На цей раз на відео добре видно, що він не з пустими руками. З собою несе сумку і сідає в автівку водія-керівника Укрспецекспорту. Через декілька хвилин він покидає зустріч на своїй. Цього часу вистачило хіба привітатись або щось передати. Для першого варіанту у автівку сідати не потрібно. Тоді які передачки обов'язково ховати від чужих очей? Наступного дня ситуація ідентична. 3 квітня водій Subaru виходить з автівки і роззирається навколо. Через декілька хвилин під'їжджає водій Павла Старинця. Водій Subaru щось дістає з заднього сидіння своєї автівки і знову сідає на переднє сидіння машини Укрспецекспорту. Не минає і хвилини, як він виходить, сідає за кермо своєї і покидає зустріч. Після перекуру покидає зустріч і водій замкерівника Укрспецекспорту. Що водій Subaru передавав водію замочільника Укрспецекспорту, ховаючи від чужих очей? І за що? Ми не змогли дати відповіді на ці питання, бо нам, на жаль, так і не вдалося ідентифікувати нинішнє місце роботи цієї людини. Тож, можливо, це допоможете зробити ви. Якщо знаєте, на кого чи де працює цей чоловік, пишіть на нашу пошту. Ми намагались розпитати чиновника Укрспецекспорту про походження майна, незадекларовані автівки і бізнес, і про дивні передачки у робочій автівці. Вирішили чекати на нього під оборонним концерном, куди кожного ранку його привозить водій. От ми, от шлагбаум підприємства, а от автівка. Зазвичай вона щоранку повертає і заїжджає під цей шлагбаум, але не цього разу. Тож друга ознака людини, якій немає що приховувати – втеча.
Цікаво, куди він зараз поїде, тому що ми наче чекали його там, а потім він розвернувся і не став заїжджати до Укроборонпрому. На дорозі затори, і ми пішки майже наздоганяємо посадовця-втікача, тож водій пришвидшується. І коли до автівки залишаються лічені метри на переході, він звертає у перший же поворот. Державне підприємство «Укрспецекспорт», у керівництві якого Павло Старинець, і його дочірні підприємства – єдині, хто мають право в країні експортувати товари оборонного призначення. Компанія експортує оборонну продукцію в країни по всьому світу – Індія, Арабські Емірати, Сполучені Штати і ще десятки країн, де «Укрспецекспорт» укладає валютні угоди. Ці угоди на продаж оборонної продукції йдуть під грифом «секретно», як і те, що закуповує країна для виконання оборонзамовлення. Відсутність перевірки якості закуплених товарів та закритість інформації про угоди на поставку зброї і військової техніки призводить до численних зловживань. Тож українські спецекспортери, його дочірні компанії – постійні фігуранти кримінальних проваджень і журналістських розслідувань. Була відкрита справа Генеральною прокуратурою України за перевитрати при поставленні спеціальних автомобілів Volkswagen управлінню державної охорони «Спецтехноекспорт». Ще одна справа стосується поставки бойових машин піхоти в 2017 році через кіпрську офшорну компанію «Петролінк». Прокуратура підозрює, що тоді з бюджету перевитратили понад 50 мільйонів гривень. Промоборонекспорта, ще одне дочірнє підприємство, яке ремонтувало двигуни гелікоптерів для флоту Мексики. Як вважають в Службі безпеки України, яка розслідує цю справу, кошти були сплачені посередникам. Фіктивні контракти, виведення грошей в готівку, оплата вигаданих агентських послуг, розтрата і привласнення. Правоохоронними органами від Генпрокуратури до НАБУ розслідується безліч кримінальних справ, пов'язаних з посадовцями українського спецекспортера. Перераховувати годинами. На лаві підсудних зараз екс-голова спецтехноекспорту Павло Барбул та нинішній очільник цього ж підприємства Владислав Бельбас. Їх підозрюють у розтраті $2 мільйонів, виведених при укладанні контракту з Міністерством оборони Індії. У розшук оголошено 2 колишніх голів Укрспецекспорту, а попередній голова цього ж підприємства – фігурант гучного оборонного скандалу. Плюс сроки у мене, здачі, штрафи, така робота. Концерн «Укроборонпром» він не робить висновки з попередніх справ. Так, на посадах залишаються директори, по яким вже відкриті справи. І незважаючи на це, що по ним тривають розслідування, вони роками обіймають свої посади на цих дочірніх підприємствах, тим самим фактично генеруючи нові кримінальні провадження. Тут же жодних висновків не робить уряд, тому що всі контракти по закупівлю запчастин, по продажу військових товарів є засекреченими. І це сприяє тому, що просто без конкурсів беруться якісь фіктивні фірми, на які скидаються мільйони, і потім, власне, коли слідство вже розпочинається, вже пізно, тому що немає ні фірм, ні мільйонів. І просто неможливо завершувати ці справи до кінця. Про велику ревізію оборонного концерну заговорили ще восени 2017 року. І навіть оголосили тендер на проведення міжнародного аудиту. Але його зупиняли, починали наново, змінювали умови і викреслювали дочірні підприємства зі списку проведення аудиту. У березні, на початку оборонного скандалу, Рада національної безпеки відреагувала тезою про негайне проведення міжнародного аудиту. Але вже травень та жодного кроку так і не зроблено. Аудитори оборонного концерну мали б доступ до засекречених контрактів та реальних показників виробництва. Тож він мав показати, чи були зловживання на посадах чиновників підприємства, багато з яких десятки років перебувають на своїх посадах. Чиновників, рівень життя яких роками не відповідає заробіткам, а майно приховано від декларування. Чи ефективні підприємства концерну, багато з яких загалом не виробляють ані зброї, ані військової техніки, і яку роль грає у цих процесах політична складова. Чи на тому результати діяльності концерну все ще видно не з висновків міжнародного аудиту, а з численних кримінальних проваджень?
Ну що ж, на сьогодні все. Нагадую, підпишіться на наш YouTube канал, там багато того, що ви не побачите в телевізорі. Заходьте до нас у соцмережі, пишіть там питання, подяки, прокльони, ну і так далі. За ось цим посиланням ви можете підтримати нашу команду фінансово і на цьому ж сайті почитати текстові версії розслідувань. А якщо у вас є якась тема, ось це електронна пошта спеціально для вас. В телеефірі побачимось за тиждень. Я Денис Бігус, це була програма «Наші гроші». До зустрічі.